сказати перш за все, слава Богу! Слава Богу! Слава навіки! Слава навіки! Дорогі українці, які не тільки тут, дорогі українці, які зараз можуть це бачити, я знаю, що в Бей-Ейрії, в Сакраменто проживає десятки тисяч українців. Сотні тисяч українців. Я не знаю, чи більше сотні, чи ні. Але десятки тисяч. Де ви є, українці? Де ви, українці, якщо ви мали змогу прийти сюди? Скільки тут людей є? Моя хата з краю, так? Ніколи. Моя хата в центрі міста! Моя хата з краю, я першим ворога зустрічаю, це треба сказати. Я хочу вам сказати, українці, які мали можливість, знали, що тут відбудеться ця акція, і вчора знали, що акція відбувалася в Сакраменто, і не прийшли, тому що вони байдужі. Ганьба вам! Ганьба! За таких, за таких, як ви, за таких байдужих людей прийшов до влади зек, невиданий в світі, мафія і зек прийшов до влади за байдужих людей, які продавали свої голоси, за байдужих політиків, які продавали свою совість, за байдужих людей. Але я хочу сказати, я зараз наступлю за Діну Заживе не тільки їх, але й всіх нас. Українці, це ми пожинаємо те, що сіяли. Хто з вас, підніміть руки, ніхто ніколи не давав і не брав хабарі, не брехав, не чинив зла в Україні. Підніміть руки, я не бачу багато рук. Хто ніколи не давав і не брав хабарі? Один Христос без гріха! Один Христос без гріха, це правда. Але я вам скажу одне. Зло, яке посіяне, воно сходить. І знаєте, що з нього виростає? Янукович. Велике зло. Ми сіємо те, що жали. Я прошу вас, покайтеся. Покайтеся. Зараз боротьба, кажуть, між Путіним і Україною, між росіянами і Україною, між партіями, регіонами і опозицією. Ні, це боротьба між злом і добром. Чи ви згідні зі мною? Ця боротьба не тільки на Україні, ми зараз бачимо, ця боротьба і тут. Я прошу вас, переходіть на сторону добра. Ви можете зробити це. Зараз можете зробити вдома, можете зробити в церкві, де завгодно. Якщо ви на стороні зла, якщо ви сієте гріх, зійде зло, зійде смерть. Ми пожинаємо це зараз. Кров, яка проливається на вулицях Києва, це зло, яке посіяли всі українці. Якого ви хотіли? Ви хотіли доброго президента, чесного? Будь ласка, допомагайте Україні. Як можна допомагати Україні? Соціальні мережі, Фейсбук, Однокласники, всі соціальні мережі. Подавайте правдиву інформацію. Подавайте інформацію про те, що ми не проти Росії. Ми не проти росіян. Ми не проти російськомовних. Ми проти зла. Ми проти мафії. І проти корупції. Допоможи нам в цьому Бог. Слава Богу! Дякуємо. Велике прохання по хвилині.